Замість реальних дій піар Порошенко розпочав свою передвиборчу кампанію. Нагадаємо, нещодавно під час відвідин Прикарпаття президент України Петро Порошенко брав участь у святі останнього дзвонику, відкривав медзаклад у селі Ямниця. Це не означає, що президент цікавиться чи питає у людей, що відбувається. Це означає, що президент свій порядок денний нав'язує всім громадянам. Це означає, що він просто приїжджає, робить собі картинку гарну, що він створює певний імідж, певну ілюзію чогось, але це абсолютно різні речі. Треба чітко розділяти діяльність гаранта Конституції, глави держави, і діяльність кандидата в президенти України Порошенка, який він почав зараз здійснювати, використовуючи цю посаду. Неабияк обурило івано-франківських активістів і відвідини Порошенка івано-франківськ цементу. Розгорнувши плакати «Пане президенте, закрийте свій бізнес у Московії. Президент має займатися зовнішньою політикою, а не відкриттям шкіл і туалетів», люди зустрічали гаранта біля заводу. Офіційною метою візиту на це приватне підприємство була участь у церемонії запуску третьої технологічної лінії виробництва. Це не рівень президента, чим їздити по країні, відкривати або дитячі садки, або якісь цехалищем. Йому треба займатися серйозно, і в нього і провали, і в зовнішній політиці дипломати працюють настільки погано, що дуже низько оцінюють нашу державу. Президент повинен займатися розвитком молодіжної політики, забезпечувати всіх молоддю безкоштовною освітою, тому що в Конституції чітко зазначено, що освіта повністю фінансується державою. І багато молоді не отримує освіту, а виїжджає за кордон. А треба, щоб молодь розвивала Україну тут всередині. Президент України не має відношення до приватної власності. Це власність приватна. Вийшов до нас тільки що керівник цього підприємства. Правда, ми в нього запитали, чому він, яке відношення має президент, він сказав, запитайте в нього самі. Втім, поспілкуватися з гарантом активістам так і не вдалося. Його кортеж проїхав повз людей.